Державний прапор і гімн України. Так урочисто в Борині громадяни вийшли відзначити День єднання. Натомість у сесійній залі Боринської міської ради за кілька хвилин до початку сесії єднання немає. В залі лише 11 депутатів. Боринський міський голова просить зателефонувати відсутнім обранцям, що тривалий час ігнорують свої депутатські обов'язки. Ми тут ніхто не злякався, ніхто не поїхав, як деяких немає депутатів і не ходять на сесію. Весь колектив працює в звичному режимі. Харчуємо діток, опалюємо дитячі садочки, чистимо дороги, ремонтуємо лікарню, проводимо кислород, спасаємо наших хворих, стоїмо на обороні нашої громади і наших життів, наших громадян. Так що всім родинам спокою, здоров'я і наснаги, і терпіння, і до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Жоден із відсутніх у залі 15 обранців на телефонний виклик не відповів. Це представники фракцій «Слуга народу», «Європейської солідарності», «Аграрної партії» і «Радикальної партії Ляшка». Реєстрація тих, що на сесію прийшли, марна. Підтверджено 11 депутатів, немає кворума, сесія неправомочна. Ці депутати умисно бойкотують сесійні засідання, бо хочуть узаконити протизаконне, говорять обранці. Частина депутатів, з яких своїх особистих мотивів, наполягає на тому, щоб міський голова і інша частина депутатів пішли їм на поступки і діяли протизаконно. Ті кримінальні всякі зв'язки, які складалися тут на протязі десятків років, ці схеми всі дуже складно перебороти, але я надіюсь на те, що все ж таки перемога буде за нами. Через депутатський конфлікт Буринська громада у 2022 році без бюджету. Натомість ухвалення потребують багато важливих рішень. Питань порядку денного накопичилось більше тисячі, якщо брати до уваги також земельні питання. Це все людські питання, це все нагальні питання. У нас на даний час є 14 мільйонів коштів вільного залишку. Розподілити ці кошти ми можемо тільки після того, як буде затверджено річний звіт по бюджету. Затверджує його сесія. Сесія не відбувається в зв'язку з відсутністю кворуму. Тобто гроші є, але скористатись ними Рада не може. За таких умов громада не зможе надати співфінансування для участі в проєкті «Спроможна школа», щоб модернізувати харчоблоки. Проблеми із коштами на харчування 2120 дітей у школах та дитсадках громади. Якщо порівняти з 2021 роком, то ми планували в проєкті бюджету, ми планували збільшити видатки на харчування на 8 гривень на кожну дитину в день. Але ж ми цього не маємо змоги, тому що не прийнятий бюджет і не затверджене це рішення. Потребує затвердження перелік земельних ділянок, які мають бути виставлені на аукціон. Тож громада недоотримає значного обсягу коштів. Негайного виділення грошей потребують дві міські програми, розроблені відповідно до закону України про національний спротив. Я буду звертатися до Верховної Ради з листом про дострокове припинення повноваження Ради. Другого шляху немає. Не можна тероризувати більше року громаду нашого міста, розвиток міста і тому подібне. Територіальну цілісність, обороноздатність. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ.